Чим закінчаться всі ці суперечки? Давайте спитаємо Оксану Продан, економістку, яка добре знається на цій темі та займається темою розвитку підприємництва вже не один рік. Дякую, пані Оксано, що завітали. Добрий вечір. Доброго вечора. Ну, головне питання, давайте з нього почну. Чи буде податковий майдан, якщо запропоновані зміни до законодавства будуть ухвалені, і що в них так лякає підприємців? Ну, я дуже сподіваюся, що в ті редакції, в якій прийнято в першому читанні ці два законопроекти, вони не будуть прийняті. І дуже сподіваюся на те, що голова комітету, депутати профільного комітету все-таки почують підприємців і зроблять все для того, щоб малий бізнес в Україні зберігся і був. А бояться підприємці касових апаратів, які в цих законопроектах залишаються такими ж корупційними, такими ж складними і дорогими в обслуговуванні. Ось і все. Якщо раніше були якісь пропозиції стосовно відшкодування вартості касових апаратів, ми 2 роки обговорювали, як ввести можливість касових апаратів в гаджетах ввести. В цьому законопроекті є тільки натяки на такі речі, але рішень, які будуть працювати, немає. І я точно знаю, що 6 місяців, які вони дають на запровадження цих законів, вони не спрацюють. Малий бізнес просто хоче залишитися в Україні. Ну, головний контраргумент урядовців вам у відповідь зараз це, що вони хочуть покласти край ухиляння від сплати податків, що за цими сірими схемами працювали великі компанії, ювелірний бізнес, великі ресторани, якісь готельні комплекси, ну, у яких обороти були дуже великими, платили вони податків дуже мало, скажімо так, так мізерні податки були. Ну, що з цим робити? З цим же дійсно потрібно боротись? Тобто для того, щоб побороти великий бізнес, який не може ухилятися без співпраці, так скажемо, з податківцями, і ми будемо боротися з 1 мільйоном підприємців, які самі собі створили робочі місця і ще комусь. Це перше, да, питання. Далі, стосовно того, хто як ухиляється, ну от ми в минулому скликанні в комітеті робили розрахунки і підтверджували ці розрахунки в Міністерстві фінансів, податкові, про те, що оборот на 2-й групі сьогодні він є 1,5 мільйона, але якщо в тебе 3 найманих працівників, а це будь-який кіоск має мати 4, я сам як підприємець і ще 3, тоді потрібен цей оборот для мінімуму, просто щоб він жив цей підприємець в білу, чисто, 4,5 мільйони. Сьогодні 1,5. Тобто держава, замість того, щоб збільшити обороти, дати можливість людям платити податки, більше того, 3-я група має набагато більше податкове навантаження на єдиному податку, ніж на загальній системі. Держава хоче цих підприємців загнати в тінь і загнати їх в корупційну складову. Це 2-га частина. І є ще 3-я частина. Дуже часто вони люблять говорити про те, що вони таким чином, знищуючи малий бізнес, начебто боряться з контрабандою. Так от, на митниці 14 тисяч митників. 14 тисяч. В Україні 1 мільйон підприємців і більше. Так от, складно навести лад і заставити працювати за законом 14 тисяч? Так, держслужбовців, але давайте нам легко нагнути. Ну, тобто, вирішення питання не з того місця, зрозуміло. Так, так. Єдине, от, на що мене все-таки спонукає думати про краще, це те, що оці 2 законопроекти – це ідеї не сьогоднішні. Вони не прийшли в цей парламент з цією владою в цьому скликанні. Вони були раніше. І раніше підприємці відбивалися, і раніше ми переконували і владу, і Мінфін в тому, що це робити не можна. Я дуже сподіваюся на 2 речі. По-перше, що це не ініціатива і профільного комітету, і, знову ж таки, монобільшості, що це, ну, хтось їм запропонував, вони повелися на це, і вони почують це такі бізнеси залишити. Про те, що ви говорите, тут важливо, чи готова влада до компромісів у цій темі. Тому що виконувати бюджет треба, а говорять, що з виконанням в результаті, бюджету на все дуже і дуже погано. Якщо, якби, я все-таки сподіваюся, що цього не буде, якби було прийняті ці 2 закони, що отримали би в результаті? По-перше, знищення робочих місць, виїзд частини підприємців, ми всі знаємо, вони роз'їжджаються. Перші, хто їде за кордон, це саме підприємці. Ті люди, які вміють, хочуть і не, знаєте, вони можуть себе за кордоном застосувати. Це 2-га частина. І 3-я, що дуже важливо, про що люди забувають, це стосується кожного нашого зараз глядача, кожного громадянина України. Підприємці сьогодні є конкуренцією для великого бізнесу. Вони стримують ціни на продукти, на товари побутові, на техніку. Як тільки стане менше підприємців, як тільки в підприємців стане дорожче вартість товарів, а касові апарати – це дорого в обслуговуванні і багато корупції, знову ж таки, плюс ціна, ціни піднімуться мінімум на 30%. І це те, що стосується кожного з нас.
відсутність підприємців в ринку – це збільшення цін для кожного з нас. І ми всі за ці два законопроекти заплатимо з власних кишень. Тобто йдеться не лише про долю малого бізнесу, йдеться про кишені кожного українця? Мова йде про кишені кожного українця, мова не йде про надходження до бюджету. Це однозначно. Це мова йде про знищення конкуренції для великого бізнесу і про можливості корупційні для податківців. Дякую, Оксано. За що вас люблю? За те, що дуже складні речі ви пояснюєте дуже просто. Дякую, що роз'яснили. Оксана Продан, відома економіст, відповідала на мої питання.